В іспанському місті Памплона – ювілейний забіг биків, фестиваль «Сан-Фермін». Традиційно ця подія привабила гостей з усього світу. І більшість із них у прямому сенсі готові кидатися під ноги рогатим. Про памплонське божевілля – у наступному сюжеті. Традиційна червона хустка та білий костюм. Іспанське місто Памплона на 9 днів перетворилось на біло-червону ріку з натовпу охочих взяти участь у фестивалі «Сен-Фермін» – забігу биків, який влаштовують уже протягом 8 сторіч з 6 по 14 липня. Кульмінацією події є енсьєро – прогін рогатих вузькими вуличками міста. Для цього виводять спеціальну породу велетнів, вага яких може сягати однієї тонни. Однак бажаючих побігати від них це не відлякує. Сьогоднішній забіг був украй швидким. Стартує фестиваль із запуску петарди з балкона мерії. У день памплонці та гості міста розважаються під гучну музику, танцюють, а увечері починаються фейерверки і, звичайно, шкорида – бій тореодора із биками, які щойно прибігли з енсьєро. Видовище не для слабкодухів, але щовечора на стадіоні збираються чимало охочих подивитися на шоу. Щоб порекомендувати таке людям – ні, це насправді нерозумно – пропонувати бігти з биками, покрученими та вузькими вуличками. Тому що половина учасників і не уявляю, на що відважилося. Я займаюся цим вже 15 років і розумію, як це небезпечно. Проте адреналін, який я отримую, неможливо описати словами. Хоча фестиваль є одним із найнебезпечніших у світі, він продовжує набирати популярності. Щорічно Сан-Фермін відвідує близько мільйона людей, які бажають добре відпочити та отримати свою шалену порцію адреналіну. Єлизавета Журавель, новини телеканал Інтер.